Окружний суд Києва скасував рішення, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Пил на вулиці Заводській. Місцеві жителі звернулись до міської влади. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Окружний адміністративний суд Києва скасував рішення від 5 лютого, яке забороняло Уляні Супрун виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Про це суддя Сергій Каракашян оголосив на вчорашньому засіданні. Більше про це знають наші колеги з новин на першому Дар'я Кіншева та Вадим Тищенко. Сьогодні зранку я вже почала підписувати документи, вже ліки відвозять у регіони, вже підписую документи, щоб пацієнти могли лікуватися за кордоном. Робити це, за словами Супрун, вона змогла завдяки вчорашній постанові Кабінету міністрів. У ній сказано, що Уляна Супрун, як виконувачка обов'язків міністра, має такі ж повноваження, як і міністр, окрім двох. Стосуються вони повноважень як члена Кабінету міністрів, тобто Уляні Супрун не дозволено брати участь у прийнятті рішень на засіданнях уряду та визначати напрямки роботи міністерства. Суддя-спікер окружного адмінсуду Богдан Санін каже, що це ж саме було сказано в ухвалі суду від 5 лютого і яку сьогодні суд сам скасував. Вчорашнє розпорядження, воно повністю ідентичне тій ухвалі, яке було прийнято судом. Таким чином, Кабінет міністрів врегулював це питання і перевів правову площину, що він мав зробити вже давно. Санін додав, що завтра суд розгляне доповнення до попереднього позову депутата Ігоря Мосійчука і буде вирішувати, чи законно Супрун обіймає посаду виконувачки обов'язків міністра. Сам Ігор Мосійчук каже, що відсторонити Супрун хоче не тільки він. Мені відомо, що мій колега Андрій Лозовий подає окремий позов. Ми доб'ємося дотримання законів і Конституції в суді. Ми доб'ємося того, що подвійне громадянство не є можливим при обійнятті державних посад країни, і доб'ємося звільнення пані Супрун. Суддя, який веде справу Супрун, заявив, що її адвокати не надали доказів наявності чи відсутності в неї подвійного громадянства. Повноважень міністра як члена уряду Уляну Супрун тимчасово позбавив суд 5 лютого. Тоді ж Супрун сказала, що це рішення блокує роботу міністерства. Зокрема, не дозволяє їй підписувати документи для постачання в регіони ліків та для відправлення хворих на лікування за кордон. Нема чим дихати. Жителі декількох корпусів будинку 35 на вулиці Заводській скаржаться на велику кількість пилу на вулиці, яка простягається вздовж Миколаївського морського порту. Плохо живе. Елеватор задолбав, все задолбало, тому що пиль йде, невозможно жити. Біля невозможно вулицю поїхати. Окна не встигаємо протирати. Вулиця Заводська пролягає вздовж берегової лінії, де розташований морський порт та ще кілька підприємств, які також займаються транспортуванням та перевантаженням. Здебільшого це сипучі речовини. Місцевий житель Тарас Шаф зняв на відео свій автомобіль за годину після того, як приїхав з автомийки. При відвантаженні кораблів на житлові будинки, двори, у вікна сиплеться пил. Неймовірними об'ємами. Тобто на вулицю вийти взагалі нереально в цей момент, коли йде відвантаження суден. Пилу, ска, все це засипає, звісно, і наші будинки, і наші квартири, і наші подвір'я. Тут в нас і люди з дітьми живуть. Тобто на вулицю вийти неможливо в цей момент. Люди зверталися до міського голови Олександра Сінкевича та інших представників міської влади. В міськраді розглядається питання відселення місцевих жителів. Ми на сьогоднішній день відпрацювали питання щодо інформування цих мешканців стосовно того, щоб надали нам відповідні документи для вивчення цього питання. І в подальшому будуть прийматися певні кроки щодо вирішення цих питань, що стосуються або відселення, або забезпечення житлом. Тому що на сьогоднішній день у разі необхідності відселення немає відселенчого фонду. Ті, хто тут живе вже багато років, кажуть, елеватор працював і раніше, але такої кількості пилу не було.
Ніколи в нас раніше. В нас тут і руду переробляли, і постійно елеватор, і нікого ніяких скарг не було. Ми не кажемо, елеватор, звісно, ніхто не закриє, але нехай їх змусять, щоб вони встановили хороші очисні споруди. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до прес-служби адміністрації Миколаївського морського порту, але поки відповіді не отримали. Слідкуватимуть за подіями. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день», а ми зустрінемось о 8:00.